чого живе чоловік на землі? Це питання не покидає мене з уроку білоруської літератури. Рано ці поздно кожен задумається над своєю місією в цьому житті. Одні покидають після себе світло, а інші сходять безслідно. А чому ж так відбувається? Я лічу, що це залежить тільки від того, накольки сам чоловік віддає себе іншим. Одні хочуть забезпечити тільки собі. І мені цікаво, що відбувається з остальними. Але є категорія людей, які привикли віддавати собі світу. Ну, ви ще вспомните урок білоруської літератури. До таких людей можна сміло віднести Куба Колоса, які створили незворотні шедеври, капільче, не примирали духовно. Справді, дівчата, читаючи його казки життя, я стала зауважати такі речі, на які раніше навіть і не звертала уваги. Ну ось, поглядіть на небо. Подними зараз ветрик, и мы рушим дорогу. Подумайте, якое гэта счастье не иметь ніякого клопоту, ніяких турбот. І куди гэта попливемо сьогодні? Що до мене? Я б хотіла вон туди. Ах, милая, куди не пойдеш, всюди буде добре. Я тільки не люблю пусток. Стараюся туди зникнуть, каб не бачити убост твоїх. Худшей, худшей в дорогу! Постойте, родные, не спішайтеся. А чого стоять? Сенс нашого життя – незупинний рух. А я лічу, що гэта мало. Спустіться ніжей, бо на вашій височині вам не чути голос землі. Який гарячий день. Горяча, горяча. Ах, як хочеться піть. Піть, піть. Глядите, сябры, там нібито хмари збираються. Эх, сынку, без літасці яны, пустыя плямы. Детки мои, я разорвала груди сабе, отдаючи апошнюю вільгаць, каб жывіць вас і напаіць хмары. У гэты час на небе спрэчка між хмарамі не спынялася. Вы забыліся, што зямля выкарміла вас, а сама засталася спустошаною. Яна чакае ад вас дапамогі. Ты темная и страшная, наробишь шкоды на земле, а те откупится это несчастье корыстью. Пливи з нами. Ні ў адной толькі нашай душы зерне ёсць хараства, аб ім казку складае ў душы, колас нівы, трава. Ні ў адным толькі сэрцы людзей іскра праўды гарыць, аб ёй песню пяе салавей, аб ёй рэчка журчыць. У той песні шырока, як свет, чутны ветрык і гром. Дык прыймі ж ты прывет, свет бязмежны, мой дом. І хто ведае, можа, чым часцей наведваюць да нас нягоды, тым глыбей пачуванне цаны жыцця, тым ясней яго светлыя моманты. Казки життя вучать по-філософську відносяться до життя. Примушають виступати супротив рослинного існування чоловіка. Його бездейності, духовної сліпоти. Яны пронизаны мягким лиризмом, мудростью, роздумом об человеку и его життєвій приналежності. Закликають жить ярко і хвалюються. Казки життя – це книга життя!